Перша сесія Мукачівської міської ради восьмого скликання відбулася вранці 26 листопада. Серед присутніх були ті, хто отримав мандат довіри вже не вперше, а також чимало нових облич. На початку засідання голова міської територіальної виборчої комісії вручив Андрію Балозі посвідчення міського голови. Новообраний мер склав присягу. Мукачівська міська територіальна виборча комісія Мукачівського району Закарпатської області з перших та чергових місцевих виборів 25 жовтня 2020 року постановляє зареєструвати Балогу Андрія Вікторовича, 88-го року народження, Мукачівським міським головою Мукачівського району Закарпатської області. Було затверджено і склад депутатського корпусу. Так, мукачівськими міськими обранцями стали 38 осіб, що представляють 8 політичних партій. Присягу склав найстарший депутат міськради Іван Кушнір. Кушнір Іван Іванович, присягаю дотримуватись Конституції України та законів України, виконувати свої депутатські обов'язки в інтересах виборців та територіальної громади, брати активну участь у здійсненні місцевого самоврядування та вирішенні питань життєдіяльності міста Мукачева. 26. Сьогодні урочисто став депутатом від нашої партії «Рідне Закарпаття». Хотілося б більше співпраці, і ми будемо працювати на благо нашої мукачівської громади. Будемо йти до людей, питати, що зроблено, що не зроблено, контролювати, які питання міська влада виконує, не виконує, обов'язково. Будемо старатися оправдати надію наших виборців. Рішенням сесії Мукачівської міськради визначено чисельність виконавчого комітету – 36 осіб та персональний склад. Також затвердили на посадах заступників міського голови. Що стосується питання першого заступника Мукачівської міської ради, пропоную призначити Федя Ростислава Євгеновича першим заступником Мукачівської міської ради, також заступниками Борчі Едуарда Васильовича, а також заступниками Іванчо Вікторію. Керуючим справами пропоную призначити Ленділа Олександра Васильовича. На першій сесії восьмого скликання було затверджено старост сіл Мукачівської міської ОТГ. Плеша Василь – це Залужжя, Павук Микола – це Завидово, Гасенець В'ячеслав – це Лавки, Газдик Михайло – це Доробратово, Качур Євген – це Новодавидково. І зараз є троє чоловік відсутніх, а саме Біров Людвіг – це Дерцино і Кізна Вікторія Павшина. Після створення лічильної комісії з 6 осіб шляхом таємного голосування секретарем Мукачівської міської ради обрали Яну Чубирко. За неї віддали голоси 25 депутатів. З 3 по 22 питання проголосували пакетом. І наостанок депутати, що отримали мандат довіри вперше, розповіли про свої враження і найближчі цілі. Я сподіваюся, що люди, які за мене проголосували, які нас підтримали, вони не розчаруються в нас. Ми будемо працювати таким чином, щоб закон і підтримка народу була всюди і завжди. Я сьогодні отримав депутатський мандат, який є довірою від громади міста Мукачева. І мої враження позитивні. Мені дуже було приємно бачити, що є оновлений склад, молодий склад, тобто енергічні. Інтересні люди вже присутні в цій залі. Це говорить про те, що будуть нові інтересні пропозиції, інновації. Я думаю, що це буде сприяти тільки на покращення життя громади.